Про побут українських військових будемо говорити сьогодні в програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом з нами сьогодні на скайп-зв'язку Назар Тарнавський, український військовий. Рада тебе бачити сьогодні, що ти живий, здоровий, що з тобою все гаразд. Розкажи, як давно ти у війську? Вітання всім. У війську я з перших днів війни. Тобто 24-х почалося вже повномасштабне вторгнення. Ми з побратимами вирішили в першочергово, що потрібно цьому робити. Так все піти у Збройні Сили України, аби нещадно нищити ворога і захищати своїх рідних. Тобто ти сам зголосився, наскільки я розумію, правильно? Так, це був по факту добровільний вчинок по сумлінням совісті. Угу. Знаєте, є така інформація, як це було раніше, що приходиш у військомат, тебе одразу, нічого не питаючи, кудись направляють, кажуть, що от там чи там будеш служити. Зараз кажуть, що це відбувається по-іншому. Питають, власне, чим ти займаєшся в житті, з чим саме би ти хотів займатися в армії. Правильно я розумію, це так відбувається? Ну так. Але у нас була трішки спрощена процедура, тому що ми почали свій шлях війни з Київщини. Тоді, коли вже почалася сама навала Орди на Київ, то в нас там було трішки спрощено. У нас була група людей добровільних, які хотіли займатися військовою справою і захищати рідних, тому нам вдалося по максимально спрощеній процедурі влаштуватися в Збройні Сили України та вже виконувати ті обов'язки, які нас поклали. Скільки часу тривало навчання? Приблизно тижня 2-3. Ну, це максимум. Після 2-3 тижнів ми вже вирушили на певні бойові завдання. Хоча навіть і під час навчання у нас були певні групи, які виконували, не сказав би, що бойові, але в певній мірі дуже важливі завдання, які були якби досить актуальними для нашої розвідки і іншим. Зараз ми не можемо казати, де ти саме знаходишся, які завдання виконуєш, зрозуміло, з яких причин, але те, про що можемо говорити, це про забезпечення. Бо бачили фотографії, знову ж таки, російських солдатів, які в касці Другої світової війни йдуть і виконують ті чи ті завдання. Яку амуніцію дали тобі? Ну, на щастя, тут волонтери, друзі, нормально підійшли до цієї справи, ну тому що дійсно там дивлячись на фотографії військовослужбовців Російської Федерації, важко не стримати сльозу, але на щастя сльозу радості за те, що в них настільки непотріб на руках стоїть. Ось, а у нас насправді волонтери досить добре забезпечили наше військо і суто наш підрозділ, тобто те, потребували чи дні війни, у нас вже прибуло. Зараз прибуває все більше допомоги, яка нам є досить актуальною, там і враховуючи дрони і іншу технологію, і так само засоби індивідуального захисту, там аптечки і самі лікарства. Тобто тут, мабуть, те, що я хотів би сказати, це волонтери роблять те саме неможливе, те, що вони робили в 2014 році. Якщо говорити про от те забезпечення, яке безпосередньо дали військкоматі чи вже в частині, що це було? Ну, це було постандартно, броник, форма і автомат, ну і боєприпаси до автомата, звичайно ж, або ж якесь там другорядне озброєння, яке в кого було. Якщо говорити про волонтерську допомогу, то от вже почула, що це йдеться і про дрони, і про аптечки. Що ще? Я б тут сказав би навіть не то, що підтримка якимись речами, як моральна підтримка. Адже ну, від них вони відчувають максимально такою позитивною і хочеться чим швидше вже здолати цю нечисть і повернутися додому. Тобто одна з тих місій, яку волонтери виконують максимально ефективно, так це підтримка морального духу вояків. Але наскільки я розумію, йдеться про таку поміч, коли військова частина сама надсилає там перелік всього необхідного певним волонтерським організаціям і вже ті привозять. Тобто немає такої індивідуальної допомоги вже безпосередньо тим, хто служить в гарячих точках.
Ні, ну є і те, але в більшості моментах то вже військова частина вирішує, що їй потрібно першочергово, а що вже нам на іншому плані використання. Тобто зараз в більшості випадках у нас переважає теж військова частина надає певний список волонтерам, а волонтери вже виконують свої завдання по допомозі. Про їжу. Як ви харчуєтесь і чим? Ох, ну цілий раціон я приписувати не буду. Ну от я скажу, що мені до вподоби максимально це волонтерська їжа. Нам її провозили немало, і от ми з хлопцями щоразу там, коли коштуємо, згадуємо от саме цей аромат домашньої їжі, який був до війни. Ну а щодо самого приготування, то ми самі готуємо. Тобто у нас там є продукти, привозять і якби на автономному режимі. Тобто, наскільки я розумію, частково, знову ж таки, їжею забезпечують волонтери, частково, безпосередньо те, що ви маєте, самі готуєте, правильно? Що? Ні, військово забезпечує продуктами самими для приготування їжі. Коли там в тиловій зоні, то, звичайно, там є їдальня централізована, є певні якби наряди військовослужбовців, які готують їжу на всю частину. Ось, а от щодо таких моментів, як там пасочка або ще якісь солодощі, то вже волонтери тут першочергово діють правильно. Якщо, знаю, виходять на завдання бойові, то отримують і сухпайки, правильно? Так, а от, до речі, сухпайки українські я хвалив би максимально. Тут дійсно гастрономічний шок можна отримати від скуштування цих сухпайків. Я там перепробував трішки і французького, і італійського, і американського. І ось скажу, що дещо, ну, звісно, що буде максимально ближчим українським, ну і ранньо максимально смачним. Тобто це оці сухі борщі, наскільки я розумію, якісь енергетичні батончики, правильно? Так, у нас є сухпайки українського там одного виробництва, бо там ніби є їхні кілька класифікацій. І там уже, тобто, їжа є приготована, і лише достатньо тільки нагріти. Угу. Гаразд. Вже, можливо, не про те, що безпосередньо відбувається в гарячих точках, бо про це насправді багато говорити не можемо, але хочу запитати про тебе як військового, про ті події, які відбуваються в тилу, бо теж дуже цікава позиція в першу чергу тих людей, які захищають і боронять країну там. Чоловіки, які тут в тилу і намагаються виїхати, наприклад, там чи за кордон, чи ще щось таке. І дуже часто, або, наприклад, коли зупиняють, знаєте, якогось п'яного водія посеред ночі, і потім в коментарях дописують, що йому там не пити тут в тилу, а десь там у війську. Як ви реагуєте на подібне? Ну, насправді, для мене зараз чоловікам виїхати за кордон, просто аби втікти від війни, це є досить недоречно, тому що коли твоя країна в тотальній війні, в боротьбі за свою незалежність і своє майбутнє, покинути це все просто так, а потім після перемоги кричати, який я був крутим українцем, ну, це досить дико. Але є інша ланка людей, чоловіків, які не можуть воювати там через певні фізичні або ж ну, через якісь інші переконання. Вони ефективно можуть допомагати і в інформаційному плані, ефективно можуть допомагати в плані бізнесу на підтримки війська. Тобто такі також є, і це досить позитивно. Але от ті, що виїжджають за кордон, і для тих, в кому важливо перехинути чарку вечором, не знають, на що про них сказати. А як от щодо позиції тої, що якщо ти десь тут порушуєш чи ще щось таке, то тобі обов'язково потрібно йти в військо і там показувати, який ти герой? Бо я знаю, що по-різному ставляться до цього. Ну, я б сказав, що нам порушників у війську не треба. Тут в загальному людина має бути якби самодисципліна, аби вона розуміла, де вона перебуває і що вона робить. Зараз країна не в тому моменті, коли можна направо на ліво дебоширити і себе проявляти якимось незрозумілим хлопцем
там бухати направо наліво або ж керувати автомобілем у п'яному стані. Тут більше той момент, коли треба людям трішки зібратися з думками і зрозуміти, що зараз саме від них залежить наше майбутнє, саме від їхньої допомоги і від їхніх подальших дій. Тобто ніяк по-іншому бути не може. Зараз кожен українець бореться за наше майбутнє. Хто в війську, хто в волонтерстві, хто в інших потрібних точках. Знаю ще, що от теж обговорюють в тилу і кажуть, не на часі, військовим би це не сподобалося, що ви зараз опікуєтеся тим, а не ними, і не думаєте в першу чергу про армію. Це все-таки про дерусифікацію, так би мовити, яка зараз дуже активно стартувала по всій Україні. І зараз ми говоримо, наприклад, про те, що нарешті хочемо цифри 41 на 39 змінити на Луцькому меморіалі. І от знову ж таки дуже багато коментарів кажуть, подумайте про військовим, для них це точно не на часі. Що, власне, військові думають про цю дерусифікацію, декомунізацію сьогодні в час війни? Ну, про всіх не скажу, але от про мене і моїх хлопців скажу точно, що ми позитивно ставимося. Хто там знає, ми до війни старалися там знешкодити певні ордени про визволення Радянського Союзу на Луцькому меморіалі, там Ватутіна і тих інших. Але чомусь міська рада на цьому не давала потрібного розголосу. Ось. А от щодо самої дерусифікації, ми максимально позитивно ставимося, тому що хочеться повернутися в наше українське місто, де не буде цього всього непотребу, де не буде ні Сталінів, ні Леніним, де не буде там Дня Побіди, який там і не існує його. Ось. І тому ставлюсь позитивно, хай знешкоджують весь цей непотріб і викидають на сміття історії, і хай краще ставлять пам'ятники побільше УПА, ОУН і пам'ятникам сучасних героїв української держави. Тобто оця теза, як мінімум, не на часі, ви як військовий її абсолютно заперечуєте, бо хочете повернутися туди, де вже подібного не буде. Ну, звісно, зараз не на часі не думати головою, я б сказав, в більшості, і не думати про майбутні якби кроки. А от на часі зараз саме дійсно це є тим, хто лишився в тилу, знешкодити весь цей непотріб, все сміття і допомагати військовим. Тобто усе. Зараз, поки одна ланка людей воює, інша має якось дотримуватися того, аби побудувати всередині країни ту, яку ми хочемо, а не так, що всі пішли на війну і забулись про тил. Має бути якби все паралельно діяти. Кілька тижнів тому в соціальних мережах був флешмоб, де люди писали, що вони будуть робити після перемоги в першу чергу. Що ви будете робити після перемоги в першу чергу, повернувшись додому? Ну, це, мабуть, буде кілька днів спокійного відпочинку, а потім вже першочергова думка – це поїхати у рідні Карпати і нарешті там насолодитися на повні груди цим чистим тим повітрям без русні на нашій землі. Дуже сподіваюся, що те, що ви хочете, стане реальністю в найближчий час, найкоротшим. Знаємо, що ви робите для цього все потрібне і необхідне. Дякую вам за вашу службу, за вашу роботу, за те, що погодилися, знайшли час і доєдналися сьогодні з нами по відеозв'язку для цієї розмови. Хай вам щастить, все буде Україна. Слава Україні, Назаре! Героям слава. Дякую вам за вашу інформаційну діяльність. Дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами по той бік екрану. Нагадаю вам, що сьогодні спілкувалася по відеозв'язку з Назаром Тарнавським. Він військовослужбовець Збройних сил України. На все добре, обов'язково побачимось.